Вітаю! На 9-му каналі «Прем'єра». Стрічка «Чорний козак» вийшла на великі екрани 2 роки тому, у 2018-му. Але для телебачення, тим більше регіонального, це прем'єра. Сьогодні, в День українського прапора, картину подивляться у Вінниці та Запоріжжі, Сумах і Дніпрі, Чернівцях, Тернополі та Івано-Франківську. Невеликі місцеві телеканали, які об'єднує Незалежна асоціація медіа, покажуть її одночасно. Ось такий у нас сьогодні важливий культурний флешмоб. Стрічку «Чорний козак» називають першою народною. І це справедливо, бо гроші на неї частково зібрали через спільну кошт, а більшість акторів – аматори. Уся масовка – це звичайні жителі села Легедзино Тальнівського району Черкаської області. В основі сюжету – твір Сашка Лірника, казка про чорного козака, вдову Ганну Шуличку та страшне закляття. Режисер – Владислав Чабанюк. За 90 хвилин ви побачите і кохання, і містику, українські традиції та героїзм. Дія казки відбувається в 17 столітті на тлі ворожих нападів на українські села та страху перед людоловами. Козацька вдова Ганна Шуличка після зникнення у поході чоловіка залишається з дочкою Явдошкою доглядати за хатою, коровою та шматком поля, серед якого здавна стоїть висока могила. Та несподівано з нею почали траплятися дива. Хтось уночі почав виконувати її роботу. То поле зоре, то дрова нарубає. Та як не намагалася Ганна підгледіти за нічним гостем, їй не вдавалося побачити, хто це. У селі вже про нічні господарювання почали ширитися плітки. Згодом Ганна завдяки місцевій знахарці не лише побачила чорного козака, який допомагає їй уночі, а ще й закохалася в нього. Як розвиватимуться події та чи матиме продовження кохання Ганни і чорного козака, і до чого ж тут героїзм, дивіться і дізнаєтесь. І останнє. Всі кошти від показу фільму «Чорний козак» та всі благодійні внески творці картини направляють на реабілітацію наших бійців, поранених на російсько-українській війні. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Можете знайти їх і на 9-му каналі. Дивіться і долучайтеся. Гарного перегляду!